Американські хамери для української війни повним ходом пристосовують у Миколаєві. Машини морські піхотинці отримали нещодавно, але вже встигли обкатати їх на полігоні і з'ясували, що без апгрейду ними можна хіба що мирно насолоджуватися пейзажами. Ця модель військових позашляховиків призначена саме для швидкісних поїздок по бездоріжжю і не має ні броні, ані кріплень для зброї. Чи вдалося виправити недоліки, знає Ольга Старощук. Від американських хамерів український морпіх Євген Близнюк у захваті. Попри 30-річний вік, машини, каже, наче новенькі. Вітчизняний аналог УАЗ не витримує жодного порівняння. Мощний мотор дизельний, більше 5 літрів, коробка автомат. Як це не звучить странно, але вона надіжна. Вона заводиться без ключа. Ми включаємо таким от образом масу, підкачується топливо, ми проворачуємо далі цю клавішу, і у нас відбувається старт двигателя. Одним пальцем крутиться рульове колесо. Машина важить 5 тонн, але, незважаючи на пристойну вагу, за кілька секунд із легкістю розганяється до 120 кілометрів. Єдине але, ця версія не пристосована до бойових дій. У базовій комплектації ці хамери більше схожі на джипи для заміських прогулянок. Відкидний дах, жодної броні. Після апгрейду ці машини стануть повноцінними бойовими одиницями. Для цього в кузові встановлюють додаткову деталь. Ось ця, здавалося б, звичайна труба, насправді турель. Або простіше, кріплення для великокаліберного кулемета Дешака. Зброя важить понад 150 кілограмів, тому має надійно фіксуватись у кузові. Конструктори зізнаються, втілити всі прохання військових було непросто. Весь корпус, опять же, алюміній і пластик. Прийшлося вскрити, добратися, видите, вот до рами, знайти метал, розробити, сварити цю підставку. Труба, і наверху – це вже кріплення для установки пулемета. Вартість апгрейду становила близько 15 тисяч гривень. Установка для кріплення кулемета вже пройшла перші випробування. Найближчими днями свою ефективність доведе і в АТО. Человек, находящийся в кузове, сможет вести огонь в направлении практически 360 градусов. У него есть хорошая проходимость, есть хорошая маневренность, большая надежность. С установкой на нем крепления для пулемета крупнокалиберного ДШК, автомобиль с обычного прогулочного автомобиля, гольф-автомобиля, превращается действительно в бойову единицу. Найближчим часом такі кріплення встановлять на всіх 36 хамерах. Потім візьмуться за обладнання в машинах додаткових захищених місць для стрільців. Ольга Старощук, Ітана Рагуля, Миколаїв, Спецкор, 2+2.